Знову лучани схилили голови у жалобі. В останню земну дорогу провели захисника Сергія Токарчука. Попрощатися з загиблим героєм зібралася родина, друзі, побратими та небайдужі лучани. Сьогодні маємо день смутку, тому що знову маємо прощання із нашими героями. І хтось сказав, що герої не помирають, і це правда. Я знаю, що він вірив, я знаю, що він кожного разу, коли йшли на позицію, він молився. 13-го числа він пішов на позицію, повернувся, 15-го числа він зателефонував, що йде, і після цього він не зателефонував. Кожного разу, коли він йшов на завдання, він дзвонив до своїх рідних і просив молитися. З огляду цього ми можемо зрозуміти, що він жив з Богом, він мав віру і надію. І його життя, його боротьба залишиться завжди в нашому серці. Загиблий Сергій Токарчук служив у лавах Волинської 100-ї окремої механізованої бригади. Пройшов запеклі бої під Бахмутом, звільняв від окупантів Харківщину та до останнього подиху боронив неньку Україну на Донеччині. Під час служби в Збройних силах України він побував у найгарячіших точках нашої бригади. Він був під Бахмутом, він був під Куп'янськом, він був у Черетиному, де неодноразово своїми діями він витягував, зберігав життя своїм побратимам, при цьому ризикуючи власне. Сергій наш, він проявив себе як високоморальна, чеснолюбива людина, яка завжди допоможе з кожної хвилини, завжди підтримує. Я дуже вдячний, що в мене є. Це завжди живий. Мій брат. Герой був на посаді командира. Як пригадує побратим захисника, Сергій завжди переймався за своїх друзів. Ніколи не нехтував людськими життями та завжди був чуйним до інших. Вірний, надійний, безстрашний, люблячий батько. Це людина була окремою. Від себе особисто, від своїх побратимів, які знаходяться тут, і такі також, які знаходяться на передовій, хочу висловити співчуття рідним, близьким, дружині, сину. Ми також спробуємо, і для нас це непоправна втрата. Захисник Сергій Токарчук поліг від ворожого обстрілу 19 серпня поблизу населеного пункту Залізне Донецької області, коли виводив з позиції побратимів. Не стримуючи емоцій, закликає продовжувати боротися й син полеглого воїна. Знаєте, говорячи за власного батька, я говорю за кожного воїна, який загинув і далі боронить нашу країну. Ми не можемо концентруватися на тлінному, на тому, що вже пройшло. Ми повинні зберегти їхню ідею. Найперше, я хочу почати з того, що нам нашу країну, за яку вони боролися і клали голови, наші батьки, діди, прадіди, далекі пращури, вони будували ідею про єдину і вільну Україну. Я хочу сказати кожному з вас, звернутися до кожного. Адже нам потім передавати цю країну нашим дітям. І тільки нам буде або за неї соромно, або гордо. Адже лише ми можемо побудувати їхні ідеї, за які вони клали голову. Лише ми в наших руках майбутнє нашої країни. Прощалися з героєм у церкві Дім Євангелія у Луцьку. Чимала кількість людей прийшла віддати останню шану герою та розділити біль з згорьованою родиною. На жаль, ми провели сьогодні в останній путь ще одного героя. Бачимо, наскільки багато втрат в останні дні, скільки поховань відбувається. І це чергове нагадування нам про те, що ми маємо підтримувати наших військових, про те, що ми маємо їм допомагати, тому що вони сьогодні жертвують там на фронті найдорожчим своїм життям, вони жертвують своїм здоров'ям заради того, щоб ми в наших містах, в селах могли жити, навчатися, працювати. Нашому герою, який сьогодні загинув, Сергію, вічна пам'ять, честь і шана, і щире співчуття всім його близьким і рідним. Поховали загиблого військовослужбовця у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Захисникові назавжди 37. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.